Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль у прямому ефірі програма «Тема дня». І ми продовжуємо інформувати наших глядачів про ситуацію з поширенням коронавірусу на Тернопільщині. Власне, за минулу добу, так і сьогодні в нашій області не було нових випадків коронавірусу. 20 нових осіб під підозрою. Про це моїм колегам повідомив епідеміолог лабораторного центру Володимир Паничев. Ну, власне, на Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили у таких районах. 112 випадків у Монастириському районі, 18 у Заліщицькому районі, 13 у Козівському, 9 випадків у Тернополі, 7 у Кременецькому районі, по 3 випадки у Бучацькому і Підгаєцькому районах і по 1 випадку у Тернопільському, Бережанському та Зборівському районах нашої області. Сьогодні у нашій студії заступниця начальника управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації Лідія Чайковська. Кажу вам доброго вечора. Добрий вечір. Власне, будемо сьогодні говорити про реформу вторинної ланки медицини і, власне, як вона корелюється з пандемією, яка сьогодні в Україні та нашій області, зокрема. Ну, на календарі вже сьогодні 8 квітня, вже тиждень, як мала б стартувати медреформа вторинного рівня. Якщо повернутися до первинної ланки, коли ми заключали договір з сімейними лікарями, і це була основна, скажімо так, умова реформування медицини на першій ланці, то чи правильно розуміємо, що саме сімейні лікарі сьогодні несуть так звану відповідальність за наше здоров'я під час пандемії? Саме вони повинні контролювати, саме вони вирішують, чи ми їдемо до лікарні, чи здаємо тести, чи самоізолюємося вдома? Дякую, ви правильно дуже розумієте, тому що в нас по області вже 80% населення уклали декларації із сімейними лікарями. Добре, що повернулися наші заробітчани, можливо, це тих 20%, які ще не встигли. Вони і зараз саме мають можливість укласти. Мають можливість, безумовно. І саме на плечі сімейних лікарів сьогодні йде основний тягар пандемії коронавірусу в світі, в Україні і в нашій області, зокрема. Тобто вони відповідають за те, чи перебувають люди на самоізоляції, хто приїхав з-за кордону. Всі лікарі так питають в них, в сімейних лікарів. Сімейних лікарів. Звичайно, за допомогою правоохоронних органів. Національна поліція, управління внутрішніх справ Тернопільської області допомагає нам, медичним працівникам, простежувати цей процес. Чи дотримується хворий, чи навіть здорова людина, яка приїхала і повинна бути на самоізоляції 14 днів цих методів самоізоляції. Якщо ні, то на нього буде накладатися певне адміністративне стягнення у вигляді штрафу до 17 тисяч гривень. Ну, сьогодні на сесії Тернопільської міської ради начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак сказав, що відтепер сімейні лікарі Тернопільської міської громади мають телефонувати до своїх пацієнтів постійно і запитувати про стан їхнього здоров'я. Давайте послухаємо. Ми провели роботу з Центром первинної медико-санітарної допомоги по сімейним лікарям і просимо їх не просто очікувати, коли до них будуть звертатися пацієнти і говорити, що в них отакі-то, такі-то симптоми і таке-то, таке-то епіданамнез, а що вони максимально продзвонювали зараз, в даному випадку, своїх пацієнтів, з якими укладені декларації, і цікавилися поточними справами в них і поточним станом здоров'я. І це забезпечить максимальне більш якісне виявлення і швидке виявлення пацієнтів як з COVID-19, а також для соціального заспокоєння населення, з якими підписані декларації. Чи можете прокоментувати, що означає таке розпорядження, порада чи вказівка? Чи означає це, що щодня чи раз на тиждень лікар має до нас телефонувати, питати, як ми почуваємося? Якщо ми говоримо в цьому випадку про місто, то як з людьми, які проживають в області, чи там також сімейні лікарі мають обов'язок цікавитися станом своїх пацієнтів? Аналогічно робота налагоджена і в області між сімейними лікарями і пацієнтами, які уклали з ними декларацію, чи які ще не встигли укласти. Якщо людина перебуває на ізоляції протягом 14 днів, сімейний лікар повинен щоденно зателефонувати цій людині і запитати, яка в нього температура тіла,
який стан його здоров'я, чи немає у нього скарг, чи не посилюється в нього кашель, чи немає задишки, чи температура. Температуру хворий на ізоляції повинен вимірювати двічі на день, вранці і ввечері. На жаль, сімейний лікар проконтролювати це може лише таким чином, якщо вони спілкуються, пускають в зв'язку, і при ньому хворий міряє температуру. Але враховуючи, що пандемія – це проблема всього світу, то будемо сподіватися все-таки на самосвідомість жителів Тернопільської області, які повинні дотримуватися тих рекомендацій, які дало Міністерство охорони здоров'я України і оперативний штаб як міста Тернополя, так і обласного центру, для того, аби людина залишилася живою і здоровою. Ну, це ми говоримо про ті випадки, якщо пацієнти на самоізоляції. Якщо це здорові пацієнти, не зверталися до сімейного лікаря. Тут, якщо ми так згадаємо, це 2000 пацієнтів може мати сімейний лікар. Чи тут обов'язок чи бажання його обдзвонити хоча б декого, хто може бути в зоні ризику? Чи це йдеться лише про тих, хто на самоізоляції? Йдеться про тих, хто на самоізоляції. Але при підписанні декларації із жителем області, кожному було вказано, що у бланку декларації є контактний телефон сімейного лікаря. І при певних проблемах, які виникають у людини зі станом здоров'я, не обов'язково фізичним і моральним, бувають депресивні стани, для того він і є сімейний лікар, щоб надавати будь-яку медичну допомогу і психологічну, в тому числі, яка в його силах, в його компетенції. Нагадую, що ми працюємо наживо, номер нашої студії ви можете бачити в себе на екрані, це 098-49-27-499. Ми говоримо, зараз будемо говорити про, власне, медреформу вторинного рівня, яка мала б стартувати 1 квітня. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, телефонуйте. Ну і, власне, що вже змінилося з 1 квітня на календарі 8, повторюся, чи щось маємо по-новому, що відбувається? До 1 квітня всі лікувальні заклади, тепер вони називаються комунальні некомерційні підприємства, повинні були укласти договір із Національною службою здоров'я України про надання медичних послуг. Національна служба здоров'я України – це новостворений орган, який буде фінансувати комунальні некомерційні підприємства по всій державі, в тому числі і в Тернопільській області, зокрема. В нас в області всі лікарні уклали такий договір? На жаль, ні. В нас в області є 4 медичних заклади, які не уклали договір лише через те, що вони не зуміли вчасно поновити ліцензію на медичну практику, яка видається Міністерством охорони здоров'я України. На це є і об'єктивні, і суб'єктивні причини, тому що епідемія коронавірусу, вона перевела на карантин не лише всіх в нашій державі, але в тому числі і працівників міністерства. Ліцензійна комісія, на жаль, не засідає так часто, якби нам того хотілося, щоб отримати ліцензію. Ми зараз говоримо про якісь районні лікарні, чи тут є небезпека того, що люди можуть не отримати певну допомогу, так, якщо це вторинний рівень, це, власне, складніша вже допомога, і як тут відрегулювали цю ситуацію? Ну, на жаль, ті заклади, які не підписали договір з НСЗУ, це заклади третинного рівня. Я можу сьогодні їх назвати, тому що це ситуація сьогоднішнього дня. Завтра, післязавтра вона, звичайно, виправиться. Це і Миколинецька обласна фізіотерапевтична лікарня, яка ліцензію отримала вчора, і вона вже в процесі укладання договору, але як такого договору немає. Це Богданівська обласна психіатрична лікарня. Це, на жаль, наш Заліщицький обласний госпіталь ветеранів війни, який дуже необхідний саме для людей заслужених, для людей похилого віку. І це Чутківський обласний шкірно-венерологічний диспансер. Це питання часу. Ну, але поки що вони приймають пацієнтів, тобто працюють у звичному режимі, просто питання з фінансуванням, воно трішки затягнеться, правильно? Поки що вони пацієнтів не приймають, тому що у ці заклади поступають пацієнти планового спрямування.
А медичні заклади сьогодні в період епідемії коронавірусу працюють на ургентну допомогу. Працює лише Богданівська обласна психіатрична лікарня, тому що в цьому закладі перебуває специфічний контингент, який фактично і проживає, і отримує відповідно специфічне лікування. Це і психіатричні хворі. Дякую вам за відповідь. У нас є перший телефонний дзвіночок. Якщо ви ще на зв'язку, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Доброго вечора. Хотіла запитати, як буде реформована екстрена медична допомога. Чи правильно, що швидкі не будуть виїжджати на ці виклики? Дякую. Дякую за запитання. Дякую. І чи передбачена реформа екстреної медичної допомоги в загальній реформі медичній, так, якщо ми говоримо про вторинний рівень? Дякую. Чи вона вже реформована? Екстрена медична допомога реформована вже 2 роки тому. І я дуже вдячна глядачам, що вони не замітили, що реформа пройшла, а негативних наслідків немає. Тобто, якщо щось робиться, то воно робиться на краще. Трошки по-іншому тепер екстрена медична допомога буде виїжджати на виклики. Чому вона називається екстрена? Тому що вона обслуговує лише екстрені випадки. Це ті випадки, які загрожують життю людини. А всі решта питання, те, що стосується підвищеного тиску, підвищеної температури, для того є сімейні лікарі, які нададуть вам консультацію після епідемії коронавірусу, коли закінчиться карантин, ви зможете звернутися за медичною допомогою і при потребі сімейний лікар направить вас до вузькопрофільного спеціаліста в поліклініку, або він зараз називається діагностичний центр. Але якщо ми зараз говоримо про такі симптоми, як підвищена температура в ризик пандемії коронавірусу, тобто це є зовсім інші машини екстреної медичної допомоги, які виїжджають саме на такі виклики. Тобто це не пов'язано з цією реформою, і ми не почуємо, що на високу температуру там може не приїхати швидка. Правильно? Правильно. Ну, про те, як стартувала реформа вторинної ланки медицини, розповіла керівниця Національної служби здоров'я України Оксана Мовчан та Андрій Віленський, власне, з Нацслужби. Давайте почуємо. Схема дуже проста. У вас є два кейси. Перший, коли ви звертаєтеся до свого сімейного лікаря, і далі відповідності від рекомендацій сімейного лікаря, або ваша проблема вирішується на цьому рівні, на первинному рівні, або він надає вам направлення, ви переходите на вторинний рівень надання медичної, спеціалізований рівень надання медичної допомоги. Якщо це екстрений якийсь випадок, у вас є можливість викликати екстрену медичну допомогу в незалежності від того, чи є у вас декларація чи ні, ви зможете отримати безоплатно екстрену медичну допомогу. Це не буде залежати від прописки, це один з головних здобутків цієї реформи – це вільний вибір лікаря. Спочатку це був вільний вибір лікаря на первинці, і зараз це вільний вибір лікаря на вторинці. Пацієнт сам, коли він отримує від лікаря первинки, отримує направлення, він може вибрати лікарню, де він зможе реалізувати це направлення. Протягом наступних 3 місяців заклади охорони здоров'я будуть отримувати гроші за глобальним бюджетом. Тобто, ми на протязі цього часу будемо спрямовувати в заклади той обсяг коштів, який вони мали історично в перерахунку на кількість послуг. Пані Лідія, про які суми йдеться? Тому що Оксана Мовчан зазначила, що 96 мільярдів гривень Національна служба виділятиме обласним державним адміністраціям усім. Ну і, власне, очільник регіону буде розпоряджатися цими грішми. Чи надійшли вже якісь кошти до нашої області? І так, куди, в які лікарні вони в першу чергу надійдуть?
І на що? Так, постановою Кабінету міністрів номер 250, яка була прийнята 25 березня, на Тернопільську область розподілений перший транш. Це є 73 мільйони гривень, які будуть розподілені на фінансування Центру громадського здоров'я, на підтримку тих медичних закладів, які надають допомогу по COVID-19, на виплату їхньої заробітної плати, на забезпечення інсулінами хворих близько 5 мільйонів. І решта коштів будуть розподілені між лікувально-профілактичними закладами, які пропорційно до їхньої роботи, відповідно до надання медичної допомоги. Тобто це так звана субвенція, яку ми отримували раніше, тепер просто таким чином надходить. Правильно ми розуміємо? Правильно, але все одно ці кошти будуть йти по розподілу через сесію обласної ради. Своїм розпорядженням голова обласної державної адміністрації лише може внести пропозиції. А вже сесія обласної ради буде приймати остаточне рішення. Голова обласної ради в найближчим часом, вже на наступний тиждень, оголосив про засідання сесії. Що вже мали би відчути пацієнт після вступу в дію реформи вторинної ланки медицини? Чи вже є якийсь результат, який відчутний для пацієнта? На жаль, ми ще не маємо результату, тому що у державі, в Тернопільській області, зокрема, продовжується карантин. І, як я вже зауважила раніше, приймають медичні заклади лише ургентних хворих, тим, кому необхідна екстрена медична допомога. А планові хворі, які можуть почекати кілька тижнів чи кілька місяців для того, щоб оздоровити свій організм, то вони, на жаль, змушені почекати. Ну, все-таки, якщо йдеться про те, що буде безкоштовним після карантину, то про які послуги йдеться в цьому випадку? Пріоритетними все-таки держава визначила ті захворювання, від яких є найбільша смертність в Україні, в світі і в Тернопільській області. В першу чергу це є серцево-судинні захворювання, будуть фінансуватися інфаркти міокарда і інсульти. В другу чергу це треба покращувати демографічну ситуацію в державі, все-таки смертність, на жаль, перевищує народжуваність, тому будуть фінансуватися повністю послуги для роділь і породіль, і перинатальна допомога для новонароджених діткам. Все-таки, тобто ця стаття зараз має вже діяти, тому що навіть незважаючи на карантин, жінки народжують, так? Звичайно. І це зараз безкоштовно. Звичайно. Ті заклади медичні, які уклали договір з Національною службою здоров'я саме на такий пакет медичних послуг, то вони будуть отримувати відповідно фінансування для таких хворих. Безкоштовно буде проводитися і паліативна, так звана хоспісна терапія. Це для тих хворих, які вже в термінальних стадіях не підлягають лікуванню, а лише симптоматичному лікуванню і догляду, щоб полегшити їм перехід в інший світ. Якщо ми говоримо також за хворих на рак, так, якщо це онкологія, знову ж таки, зараз, навіть незважаючи на карантин, працюють онкодиспансери і приймають таких хворих. Тут як вплинула оця реформа першоквітнева на заробітну плату і лікарів, і, власне, на те, що за чий кошт буде лікування пацієнтів таких? Лікарі поки що не відчують відчутного впливу на заробітну плату, тому що онкологічний диспансер працює лише на ракових хворих, на злоякісні новоутворення. Це ті захворювання, з якими людина не може чекати місяць, тиждень чи два місяці. А якщо це доброякісні пухлини, то ми просимо людей, щоб вони звернулися трошки пізніше. Буде фінансуватися, звичайно, і онкологія. Важко сказати, чи це буде достатньо в тій мірі, в якій необхідно хворому, тому що кожен хворий має свою стадію злоякісного процесу, свою локалізацію, чи це буде достатньо, але і діагностика, і хіміотерапевтичне лікування, враховуючи, що ми ще отримуємо за державні кошти централізовані поставки хіміопрепаратів, вони повинні бути безкоштовні.
Якщо обстеження, скажімо так, УЗД, мамографія, таке інше, після вторинної ланки медреформи, якщо ми йдемо в лікарню і хочемо зробити такі аналізи, буде безкоштовним чи треба буде платити? Буде безкоштовним, якщо це прописано в угоді між лікувальним закладом, куди ви звернулися, і Національною службою здоров'я України. Про це ми ще поговоримо. В нас є телефонний дзвінок. Але доброго вечора. Будь ласка, запитуйте. Алло. Зірвався телефонний дзвінок. Якщо маєте можливість, будь ласка, ще раз перетелефонуйте. Ви зазначили, що якщо буде прописано так в певному документі, від кого це залежить? Від директора лікарні, від Національної служби? Чи куди йти пацієнту, щоб цю послугу взяти, отримати безкоштовно? Тому що, як сказала пані Оксана, що незалежно від прописки ми зможемо цю послугу отримувати, якщо є направлення лікаря. Так, це правда. Згідно реформи вторинної і третинної ланки, пацієнт має право обрати собі лікувальний заклад, де він хоче мати надану медичну допомогу, і пацієнт має право в цьому закладі обрати собі лікаря, до якого він хоче звернутися. І відповідно до того, кошти Національної служби здоров'я України йдуть за пацієнтом, а це є основна мета реформи, гроші йдуть за пацієнтом, будуть направлені у той заклад, куди вирішив звернутися пацієнт. Якщо цей заклад не надає такі послуги безкоштовно, тому що він не має укладеного договору із Національною службою здоров'я України, але має можливість надати такі послуги, то пацієнт змушений буде оплачувати. Але краще йому звернутися в інший заклад. Який має там, такий договір? Так, тут хто має це порекомендувати? Чи це виключно направлення сімейного лікаря, який вже направив до вузького спеціаліста? Сімейний лікар, звичайно. Сімейний лікар підкаже, де можна отримати надану медичну допомогу, в якому закладі. Скажіть, власне, чи які є речі, які не запрацюють через те, що зараз карантин, окрім того, що ми не можемо отримати послуги вторинного рівня, якщо це не є щось обов'язкове? Що ще може пригальмуватися чи не працювати за планом, який ставили реформатори раніше? Не запрацює лікування планових хворих. Отим людям треба трошки почекати. Хоча це є проблематично, тому що загострення хронічних захворювань, воно якраз іде на весняно-осінній період, на весні і восени. Але ніхто не міг передбачити епідемію і пандемію ковіду в світі. Тому тим пацієнтам, якщо вони мають можливість проводити амбулаторне лікування, ну вже за свій кошт, звичайно, то скористайтеся таким моментом, поки відкриються стаціональні заклади для лікування планових хворих, тоді ви зможете звернутися. Скажіть мені, чи у нас ще є телефонний дзвінок? Якщо ви на зв'язку, будь ласка, запитуйте. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, запитуйте. Скажіть, будь ласка, говорили, що вже буде після реформи операційні всі лікування будуть безкоштовно. То буде так чи ні? Так, Національною службою здоров'я України визначена вартість медичної послуги. По кожному захворюванню, по кожному оперативному процесу, який буде надаватися хворому, ускладнений, неускладнений. І якщо людина звертається в лікувальний заклад за медичною допомогою, то ті кошти, згідно встановленого діагнозу, будуть перераховані у заклад для лікування певного хворого. Ну, і це запрацює тоді, коли завершиться карантин. Коли завершиться карантин. У нас є також запитання з мережі. Запитують, власне, що буде з обласним тубдиспансером і чи на його базі буде обласна інфекційна лікарня, тому що про це повідомляв Володимир Бугайчук раніше. Так, такий проєкт підтриманий і головою обласної ради Віктором Овчаруком, і головою обласної державної адміністрації. Враховуючи, що Тернопільська область одна із небагатьох в державі, яка не має обласної інфекційної лікарні, даний заклад буде створений на базі обласного фтизіатричного диспансеру. Чому? Тому що кількість хворих на туберкульоз з кожним роком зменшується. І для того, щоб зберегти і колектив, і медичні працівники,
працівники, і це нагальна необхідність при епідеміях, при підвищенні захворюваності, планується такий проект. Тобто це вже десь зараз, поки є пандемія, вже будуть лікувати в цій обласній лікарні, чи поки що це в планах? Ну, для того, щоб зараз туди покласти хворих, необхідно зробити певні ще кроки. Це підвести кисень, щоб запрацювали більше апаратів штучної вентиляції легень для хворих у важких станах. Це треба зробити проектно-кошторисну документацію на інші палати. Але у проєкті ми розглядаємо цей заклад як один із тих, при масовому захворюваннях буде надавати медичну допомогу жителям Тернопільської області. І ще одне запитання з мережі щодо програми «Доступні ліки». Чи не змінилися перелік ліків і чи вона ще фінансується? Програма фінансується і програма буде фінансуватися. Перелік медикаментів, які відпускаються безкоштовно жителям України або за певними пільгами по знижених цінах, він переглядається двічі на рік. Тому прошу жителів Тернопільської області не хвилюватися. Ця програма буде працювати, вона передбачена на 2020 рік і на неї виділені кошти. І встигаємо поставити ще одне запитання, чи будуть у нас крематорії, запитують. Так, це є проблема Тернопільської області, тому що, бачите, в силу нашого менталітету галичанського, кожен хоче прийти на могилу до своїх рідних і запалити свічку. Але епідемія коронавірусу поставила нас перед фактом, що крематорій області необхідний. Ну, я ж вам дякую, що були гостею нашої студії. На жаль, не всі питання встигли поставити, але сподіваюся, ми ще будемо зустрічатися і обговорювати медичну реформу вторинної ланки. На жаль, вона ще не може запрацювати в повній мірі, ми ще не можемо відчути її ефективність через те, що країна перебуває на карантині. Це була програма «Тема дня». Побачимося завтра. Оці ж порі. До побачення і на все добре.